Близько 500 представників засобів масової інформації з України зібрались в усіх обласних управліннях Міністерства зборів та доходів. Онлайн-конференцію міністр Олександр Клименко розпочав привітанням журналістів з професійним святом. Цього року мені випала честь вітати вас із вашим професійним святом в новій для себе якості міністра доходів і зборів. Таку онлайн-конференцію для журналістів усіх областей організували вперше. Саме так розповідає виконувач обов'язків начальника головного управління Міністерства доходів та зборів області Олександр Вітрук. Майже щодня відбуваються селекторні наради. Сьогодні журналісти спілкувалися з міністром впродовж години. Після реорганізації податкової та митної служб змін та завдань чимало, відповідав Олександр Клименко. Найперше – спрощення процедур отримання адміністративних послуг, запровадження електронного кабінету, комплексність податкового та митного сервісу, боротьба з контрабандою. Крім стратегічних завдань, розповідає Олександр Клименко, підтримуватимуть уже традиційні заходи, зокрема щорічні конкурси «Податки очима дітей», а також у планах міністерства запровадити факультативний курс податкової культури для старшокласників українських шкіл. Завдяки об'єднанню досягли збільшення надходжень до державного бюджету. Ми зуміли оптимізувати кількісний склад міністерства, оптимізувати ті процеси, які дублювалися. Ми сьогодні виставляємо дуже потужні електронні бази, де завдяки втіленню новітніх технологій ми будемо бачити більше інформації і реагувати на ті ризики, які є, ризики несплати до бюджету. І все це нам вдається. Можливо, у нас є бажання це прискорити і зробити це швидше, але я вважаю, що якість не повинна страждати. Напередодні Дня журналіста міністр доходів і зборів України Олександр Клименко, виконувач обов'язків начальника головного управління Міндоходів та зборів Тернопільщини Олександр Вітрук, виконувач обов'язків начальника Тернопільської митниці Міндоходів та зборів Микола Харкавий привітали місцевих журналістів з професійним святом.